На ділянці, відведеній на будівництво палацу спорту, що на вулиці Прибузькій, працює техніка. Зараз проводять роботу з підготовки основи для будівельних робіт, розповідає директор департаменту архітектури, містобудування та земельних ресурсів Хмельницької міської ради Олександр Чернієвич. За його словами, виділена ділянка під будівництво має 5 тисяч квадратних метрів. Готовий об'єкт матиме площу 15 тисяч квадратних метрів. Ділянка досить складна, тому що близько поверхневі води. Технологічно потрібно буде провести багато процесів підготовлюючих, а після того вже приступимо до безпосереднього будівництва самої споруди, яка має бути відведена під палац спорту, під глядацький зал і під фізкультурно-оздоровчий комплекс. За словами директора будівельної компанії-підрядника Івана Куртилка, за виділені кошти планують виконати всі підготовчі роботи, звести фундамент, підвести частину комунікацій тощо. Нам треба буде робити серйозну виїмку, особливо під самою спорудою. Це майже ми будемо виймати 2,5 метри торфа, насипати туди, замість торфа будемо гранітний відсів, і потім ще піднімати від існуючого рівня ще на 2 метри вверх дану територію. Будівництво палацу спорту розраховане на 3 роки. Підрядник планує збудувати за 2 при належному фінансуванні, каже директор департаменту архітектури, містобудування та земельних ресурсів міста Олександр Чернієвич. Та додає, загальна вартість будівництва складає 280 мільйонів гривень, а Хмельницький – єдине місто обласного значення, якому вдалося отримати кошти з державного бюджету на реалізацію проєкту. Проєкт був зроблений досить оперативно, тому що ми змагалися за державні кошти. Ми одне фактично з міст обласного значення, яким вдалося отримати державну субвенцію. У вартість робіт входять практично всі роботи. Це є підготовчі роботи по землі, це є будівництво самого корпусу, це є оздоблювальні роботи всередині, це всі мережі електропостачання, водовідведення, будівництво каналізаційно-насосних споруд, це вентиляційна установка, яка має бути там зроблена, засоби протипожежної безпеки. Тобто все, що має бути зроблено в даному корпусі, він фактично буде здаватися під ключ. Сума на будівництво палацу спорту у Хмельницькому може перевищити 280 мільйонів гривень. Про це повідомила голова Хмельницької громадської організації «Жіночий антикорупційний рух» Альона Береза. На її думку, в кошторисі замість динамічної ціни доцільно було б передбачити інфляцію. Це не кінцева, на мою думку, вартість цього будівництва. І прописування динамічної ціни, воно дозволяє їм в двосторонньому порядку збільшувати взагалі розмір, який буде витрачений, розмір коштів, який буде витрачений на будівництво. Взагалі логічно прописувати тверду ціну і в кошторисі передбачати інфляцію. Є в нас індекс інфляції, який дозволяє, в принципі, передбачити, що будуть якісь коливання цін, там збільшення мінімальної заробітної плати і тому подібне. Але, на жаль, цього не використовують, що, в принципі, потім впливає на бюджет міста Хмельницького. У палаці спорту планують проводити змагання з гандболу, мініфутболу, баскетболу, фехтування, боксу та інших видів спорту. Леся Боровець, Юрій Чорний, Іван Мовчан. Новини Поділля Центр.